Субота, 5 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Урочисте шикування, парад нагороди та показові виступи. У Миколаєві відзначають другу річницю від дня створення Національної поліції України. Якби не війна, це унікальний фотопроект, і він вже у Миколаєві. 146 учасників, 122 роботи, 8 тематичних блоків. Як виглядає на світлинах життя бійців поза війною, дізнаєтесь у новинах. Літня акція «Тиждень підтримки грудного вигодовування у Миколаєві». Чи підтримали миколаївські матусі захід та що кажуть лікарі про користь материнського молока, знають наші журналісти. Відомий історик Валерій Чернявський зібрав миколаївців на цікаву екскурсію, присвятив її особливим і трохи забутим подіям. В центрі уваги слухачів – Спаське урочище, міський стадіон та футбол. Отже, у Миколаєві відзначають другу річницю від дня створення Національної поліції України. Урочисте шикування, парад, нагороди та показові виступи на свято запросили і містян. Від ранку на вулиці Адміральській велелюдно, майже 200 чоловіків та жінок у формі. До виступу готується оркестр Національної поліції. Урочистості з нагоди свята влаштували біля меморіального комплексу героям-ольшанцям. Нині в гарнізоні Миколаївської поліції служить понад 3000 силовиків. Особлива увага батальйону особливого призначення, бійці якого сумлінно виконують свій обов'язок на сході України. На ротацію додому повернулася 30 липня чергова група спецпризначенців. Серед них і Олександр Мхитарян. Він – заступник командира батальйону. З гордістю розповідає про своїх хлопців та службу. Батальйон особливого призначення Миколаїв був создана в 2014 году в травні місяці, постійно бере участь в антитерористичній операції. На даний час 30 осіб виконують завдання в АТО. Розпочалося свято з урочистої частини. Правоохоронців привітали представники влади та колеги по службі. Також вручили ключі від двох квартир. Один із новоселів – майор поліції Ігор Макарук, який у листопаді 2016-го затримав озброєних злочинців. Останні намагалися підірвати гранату у велелюдному місті. Поступово починає відновлюватись довіра до Національної поліції. Про це говорить і результати вашої роботи, про це говорить і той відбір, який зараз відбувається до лав патрульної поліції, де конкурс на одне місце складає більше, ніж 3 особи. Все це також говорить про те, що престиж професії поліцейській у нас росте та відновлюється. І це є дуже добре. Для нас, для людей, не важливо ваше звання, не важлива ваша посада. Так, ми радіємо за вас, але для нас важлива довіра до правоохоронців. Право охороняти – це важлива місія Національної поліції. Також були і показові виступи. Захоплення злочинців поліцейськими роти спеціального призначення, знешкодження озброєних злочинців бійцями спецпідрозділу КОРД та вміння вихованців кінологічного центру ГУНП в Миколаївській області. За цих 2 роки, що було зроблено, ми пройшли нелегкий тернистий шлях, але для нас роботи ще багато і викликів ще більше. І враховуючи ту довіру, яку мені надало і керівництво МВС, і президент України, я розумію, наскільки більше буде до мене уваги і наскільки більше я маю робити. Потім усіх бажаючих запросили на виставку техніки. Тут і службові авто, і спецзасоби, і зброя, і амуніція. Побачити, як працюють миколаївські поліцейські, через спеку виявилось не так багато. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, до подій на сході України минула доба в зоні проведення АТО завершилася посиленням вогневої активності російсько-окупаційних військ. Після 18 години противник збільшив кількість обстрілів наших позицій на Луганському та Донецькому напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, Авдіївська промзона і далі залишається одним з основних епіцентрів протистояння. Там майже всю ніч
з різних напрямків. Ворог вів вогонь по українських укріпленнях з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Наші бійці теж жорстко відповідали бойовикам. Також цієї ночі під ворожим вогнем опинилися позиції української армії у селищах Зайцеве, Кам'янка та Луганське. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 38 разів порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій троє українських військових отримали поранення. І впродовж військової тематики у Миколаєві представили пересувний фотопроект «Якби не війна». Виставка вже півроку подорожує містами України. Миколаїв – 13-те місто, у якому демонструють світлини. Хто зображений на фотографіях та яка історія у кожного з них, знає Світлана Кльосова. Створювався проект протягом року. Фотовиставка складається з 8 тематичних блоків, кожного з яких від 12 до 25 робіт. Кохання, жінки на війні, мирні професії, воїнів, героїчні мами, соціальний блок, легіонер, невідомі герої та блок з 12 бійцями, які вже ніколи не будуть з нами. Якби не війна, ці хлопці, які не мають військової професії, може б не зрозуміли, що захищати батьківщину – це важливо, це необхідно, це справжні чоловіки. Якби не війна, казала, що материнська любов, вона просто неймовірна, вона всесильна, вона може рятувати життя своїх дітей. Тобто, якби не війна, це якби фраза універсальна, яка підходить під кожного учасника проєкту, під кожен тематичний блок. Участь у проєкті взяли чоловіки та жінки з різних куточків України і навіть з-за кордону. Три миколаївські бійця також долучились до участі. Серед них Володимир Грищенко, хлопцю 25 років. Служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. На сході був важко поранений. Після реабілітації повернувся вже до мирного життя. Нині працює менеджером. Якби не війна, усе було б інакше, вважає хлопець, проте своїм нинішнім життям задоволений. Я не знаю, було б. Ну, зараз, якщо чесно, я не про що не жалкую. Мене зараз все, абсолютно мене зараз все устраює. Я просто, з другої сторони, якщо я буду про що жалкувати, це просто сяду і буду потихеньку затухати. Якщо ж про це я не про що не жалкую, тому я дивлюсь кожен день в новий день з радістю, що я живий, що все буде добре. Завітали на виставку миколаївські десантники, артилеристи та військовослужбовці-ремонтники. Саме вони з нечуток знають, що таке війна. Враження неймовірні, тому що ми усі це проходили і бачили цих людей, і про те, що вони розповідають, на жаль, ми мали можливість пересвідчитися на власні очі. Тому, ну, звісно, це важкувато трошки. Також на виставці презентували книгу під назвою «Якби не війна». 470 сторінок з реальними історіями військових. Кожен бажаючий може придбати її. У такий спосіб допомогти хлопцям, які нині лікуються у Київському військовому госпіталі, а також сім'ям загиблих побратимів та бійцям, які перебувають в зоні АТО. Виставка триватиме до 13 серпня, після чого волонтери вирушать до Херсону. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчимося розуміти і приймати себе, щоб краще будувати відносини з оточуючими. Така тема сьогоднішнього тренінгу для переселенців, який відбувся в бібліотеці імені Мирка Кропивницького. Сьогодні тут небагато людей. Всі вони переселенці з окупованого Донбасу та Криму. Та замість того, аби опускати руки, готові до нового етапу в своєму житті. Тренінг організувала Марина Писаренко. Жінка на щиток знає про важку адаптацію у новому місті, адже сама корінна луганчанка. У нас проект, і ми проводимо безплатні тренінги для переселенців. Ну, ми б не хотіли їх називати переселенцями, це нові сусіди. І ми учимо людей общатися і заводити нові полезні бізнес, соціальні знайомства. І направлена наша діяльність на те, щоб новим сусідам було немножко легше інтегруватися і примінити ті таланти, професіональні навики на Миколаївській уже землі. Це вже четверта зустріч, а Марина вже розповідає про позитивні результати свого учасника. Один із учасників, переселенець із Луганська, він прийшов зі своїм проєктом, він хоче відкрити в Новій Одесі міні-пікарню, і він знайшов потенціального інвестора. Та перед тим, як взятись до нового проєкту, необхідно навести лад в голові, запевняє арт-терапевт Наталія Захарова. Жінка родом зі сходу України, тимчасово перебуває тут, тож хоче допомогти людям віднайти себе. Узнати свої сильні сторони, ресурси личності, для того, щоб максимально прийти ко всім аспектам своєї личності, ко всім сферам житті. І сьогодні ми поговоримо о ресурсах, але ми не тільки будемо говорити, але ще й рисувати.
А рисунки помогают вот как раз найти то, что у нас бессознательно, человек, он, может быть, скрывает от себя, и вот эта глубина в рисунке проявляется, и как раз можно увидеть вот эту вот сторону личности. Сьогодні серед учасників тренінгу можна побачити людей різного віку. Одні прийшли вперше, інші не пропустили жодної зустрічі. Ось як, наприклад, Наталія Возіянова. Жінка родом з Горлівки, переїхала до Миколаєва півроку тому. Дізналась про тренінг через соціальні мережі. Розповідає, коли прийшла на зустріч, відчула себе як вдома, адже її оточує команда однодумців. Так, звісно, це актуально, так як теми підібрані спеціально під категорію переселенців. Я знаю, що сюди приглашають і просто людей з Миколаєва, вони теж приходять. Всім, ну, ця тема зараз, я думаю, дуже актуальна і на всім полезна. Тренінги влаштовуватимуть і надалі, обіцяють організатори. Один раз на два тижні до розмови запрошують всіх бажаючих. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Спільне бажання мільйонів сердець побудує щасливу країну. Під таким гаслом у Миколаєві на центральній вулиці відбулася всеукраїнська культурно-мистецька патріотична акція. Цей масштабний захід стартував 31 липня в місті Дніпро та є фінальним етапом акції «За мир і щастя в Україні». Усміхнені обличчя, національний одяг та яскравий колорит, а ще справжня любов до рідної країни. Все це можна побачити на одній великій картині. Адже й основна ідея полягає в тому, аби спільними зусиллями об'єднатись усій країні задля миру. Ініціатором проекту «Створити картину миру» разом стала 15-річна дівчинка з Донеччини Лілія Дорошенко. Це ідея дитини, яка раніше займалася бальними танцями. Вона ніколи не малювала. І коли розпочались бойові дії на Донбасі, вона вже не змогла їздити в Донецьк займатися своєю улюбленою справою – бальними танцями. Вона взяла пензлика і почала малювати. За 2 роки видала більше 100 робіт. Картина – майже 20 квадратних метрів, складена з пазлів, які створили українці з усіх областей, і вже внесена до реєстру національних рекордів, як написана найбільшою кількістю людей олійними фарбами. А це майже 10 тисяч дорослих та маленьких патріотів. Мене вражає те, що це малювали саме діти, і що дуже талановиті, обдаровані, і ми намагаємося наших дітей, да, прививати їм патріотичне чуття, любов до країни, до родини, до друзів. 5 тисяч кілометрів дорогами країни. Картина миру мандруватиме до кожного обласного центру. Вже побувала в Краматорську, Дніпрі, Запоріжжі, Херсоні та кожен день переїжджає в нове місто. Мені дуже приємно, що фантазія дітей дала такий поштовх, що вони зобразили на цій маленькій картині ті обличчя, як вони уявляють собі Миколаївську область. По-перше, там людина у тельнику, це море. По-друге, там суднобудівник у касі. Тому що і до сьогодні Миколаївська область – це область суднобудування. По-третє, там металург. І 2 дуже гарні дівчини намальовані. Під час демонстрації картини «За мир і щастя в Україні» жителі міста приєдналися до патріотичного заходу «Мистецтво лікує». Частина коштів від проданих світлин українських художників буде передана на лікування воїнів АТО. Символічним буде і фінал патріотичної акції. Він завершиться 24 серпня, в День Незалежності України, у рідному містечку юної художниці Лілії Дорошенко, в прифронтовому місті Покровську, що на Донеччині. Анна Зінченка, Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, ми продовжуємо і наразі блок міжнародних новин. Заарештовано австралійців, які збиралися закласти бомбу в літак. До 2100 року Південна Азія може стати надто спекотною для проживання. Новий підвісний пішохідний міст в Альпах став найдовшим у світі. І вагони метро Тайбея стилізували під басейни та футбольні поля.
У Сіднеї заарештували двох австралійців, які планували теракти. Як вважають, вони збиралися закласти саморобну бомбу в пасажирський літак, що вилітав із Сіднея. А ще вони виготовляли механізм, який випускає отруйний газ. Було зроблено багато роботи. Щойно правоохоронці отримали дані від розвідки, як за цими людьми відразу встановили стеження. Крім того, ми доклали всіх зусиль, щоб запобігти будь-якій загрозі. Як повідомляють, підозрюваних підтримувала із Сирії терористична організація ІДІЛ. Вони планували 15 липня закласти бомбу в літаку авіакомпанії Etihad Airways. Однак їхній план не вдався. На територію аеропорту вибуховий пристрій не потрапив. Що ж до механізму для розпилення отруйного газу, то поліції поки невідомо, де його збиралися використовувати. Зловмисники потрапили до рук правоохоронців під час рейдів у Сіднеї. Загалом заарештували 4, проте звинувачення висунули поки лише 2. Аномальна спека, засохлий урожай і голод – це може стати реальністю для регіону, де проживає 1/5 населення планети. Учені прогнозують, що Південна Азія відчує на собі згубні наслідки зміни клімату вже до кінця цього століття. На їхню думку, якщо тенденції збережуться, то аномально високі температури до 2100 року зроблять величезні території Індії, Пакистану і Бангладеш непридатними для проживання людей. Не дуже приємна новина для 1,5 мільярда місцевих жителів. Уже сьогодні періоди великої спеки в Південній Азії – нерідкісне явище. Так, улітку 2015 року через високі температури в регіоні загинуло 3 тисячі людей. За словами вчених, є всі підстави вважати, що такі періоди стануть частішими та інтенсивнішими. Через постійну спеку в Південній Азії неможливо буде вирощувати врожай. Це означає, що в одному з найбідніших і найгустонаселеніших куточків планети може початися голод. А це зумовить міграцію мільйонів чоловік. Готуватися до лиха вже почали. Так, у Пакистані влада працює з експертами, щоб вивчити і підготуватися до наслідків підвищення температури. В Індії презентували першу в регіоні систему раннього оповіщення про наближення теплової хвилі. Але дослідники кажуть, що потрібно сфокусуватися не на симптомах хвороби, а на її причині – зміні клімату. Прямо в серці Альп у швейцарському кантоні Вале відкрили найдовший підвісний пішохідний міст світу. Він з'єднує населені пункти Грехен і Цермат. Цей маршрут популярний серед затятих мандрівників. Протяжність мосту майже 0,5 кілометра, ширина 65 сантиметрів. Найвища точка – 85 метрів над землею. Місто обладнано системою, яка запобігає розгойдуванню. На будівництво знадобилося понад 750 тисяч доларів. З мосту відкривається дивовижний краєвид гори Матерхорн, яка стоїть на кордоні Швейцарії з Італією. Також видно вершину Вайсгорн і Бернські Альпи, відокремлені на півдні від Пенінських Альп долиною річки Рона. Новий міст побудовано замість його попередника, якого закрили у 2010 році через проблеми з безпекою. У метро Тайбея тепер можна легко уявити себе плавцем або навіть сфотографувати русалку. Вагони поїздів усередині змінилися. Ось цей, наприклад, розфарбовано під басейн. Так столиця Тайваню готується прийняти учасників майбутньої універсіади. Це так незвично, справді відчуваєш, ніби опинився в басейні. Здається, наче я насправді пірнула у воду і пливу. Деякі вагони схожі на бейсбольний майданчик. Як тут не сфотографуватися? Діти терпляче позують. Є й вагони, стилізовані під футбольне поле або бігові доріжки. Пасажирам подобається. До події місцевих перший тиждень серпня у світі присвячують популяризації грудного вигодовування. Починаючи з 2001 року, різноманітні акції від медиків та громадських організацій відбуваються і в Україні. Миколаївщина не стала виключенням.
40-й тиждень року, що символізує 40 тижнів вагітності жінки до народження дитини, це традиційно перші 7 днів серпня. Цьогорічне гасло тижня – підтримуємо грудне вигодовування разом. Адже це питання стосується не лише матусь, а й великої кількості спеціалістів – від неонатолога до сімейного лікаря. Но якщо ми будемо всі працювати поодиночці, ми не доб'ємося ніякого успіху. І тільки об'єднівшись всі вместе – общественность, медицинська общественность, консультанти по поддержки грудного вскармливания и, конечно, кормящие матери, которые имеют опыт кормления грудью, только тогда вместе мы добьемся каких-то результатов. Розуміння безлічі переваг та користі грудного вигодовування від найперших хвилин життя новонародженого малюка – шлях до здорового покоління. Коли спілкуєшся, всі люди знають, що грудне вигодовування – це дуже важливо. Але коли починаєш розпитувати, чому, от розкажіть, чому ви так думаєте, і не завжди всі можуть назвати от всі переваги, плюси і просто користь для дитини, для всіх грудного вигодовування. На Миколаївщині відбулася низка заходів, присвячених найпершій та найкориснішій їжі малюків. Наприклад, в Южноукраїнську акцію з підтримки грудного вигодовування запам'ятали як справжнє свято з героями мультфільмів та солодощами. Южноукраїнську завжди є піонером во всіх начинаннях. І це перша лікарня доброзичливого до дитини в Южноукраїнську. И это первая клиника «Дружня до молоді» тоже в Южноукраинске. Поэтому большое спасибо администрации, всему коллективу за то, что они так откликаются на все наши начинания. Однак через надто спекотну погоду на місцевій алеї, що організували у дитячому містечку Казка, учасників не було. Але спека не стала перешкодою для важливих завдань, що стоять перед консультантом з грудного вигодовування. При допомозі наших муляжей ми розказуємо теорію, ми показуємо практику, ми мотивуємо мам, прежде всего об'ясняє їм, зачем їм це потрібно все. Потому что это нужно ребенку, это его будущее здоровье, это его будущая привязанность. Это не только здоровье, но и счастье. Ганна Бадіна, Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І спекотний вечір не завадив деяким миколаївцям дізнатися більше про історію свого міста. Які місця для авторської екскурсії обрав відомий миколаївський історик Валерій Чернявський? Далі у сюжеті. Збираються охочі до історичних розповідей біля монументу 100 років миколаївському футболу. Саме звідти починається майже 2-годинний маршрут. Я дуже хочу побачити цю екскурсію. А чому? Цікаво мені. Я дуже хочу щось новеньке знати. Мені подобається вся група. І я думаю, що я дуже багато побачу і знаю, і буду потім продовжити. Обране місце центрального стадіону не лише спортивне. Тут лишилася частина значного прошарку історії нашого міста. На ділі фактично це, можна сказати, істок Миколаєва, оскільки тут було розположено перше постійне поселення на території Миколаївського полуострова. Це Фаброва дача, яка 1774 року тут существувала. Тут же ж розположені унікальні спаски і істочники, які забезпечували міст питєвою водою. До того, як зазначає історик, Спаське урочище було центром культурного та світського життя Миколаєва до та після революційних часів. Маршрут пролягає через центральний стадіон, тож учасники екскурсії отримали чимало інформації щодо історії футбольного руху Миколаєва та тих, хто завзято його підтримував. Наступна зупинка – вулиця Спортивна. Где в свое время располагались дачи выдающихся горожан, богатых, состоятельных горожан. Путешествуем вдоль этой улицы до района турецкого фонтана современного, где сохранились остатки самого крупного спасского источника. Привернути увагу до несправедливо забутих історичних місць Миколаєва – мета змістовної вечірньої прогулянки із кандидатом історичних наук Валерієм Чернявським. Такі екскурсії планують робити регулярно. Ганна Бадіна, Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, субота, 5 серпня. Я хочу побажати всім гарного здоров'я, гарної витримки і не такої спекотної погоди. До побачення.